так скучно плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах місця щасливих людей? А пам'ятаєш балкон під небом Мадріда і на трибунах коріди місця щасливих людей? Зйомних квартир і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати вини крім себе. Заборілий місця щасливих людей. А пам'ятаєш старий кабак на Бродвеї, цибуля, сирі, печеня місця щасливих.